Шановний пане президенте, ми, пенсіонери силових відомств Полтавщини, звертаємося до вас як до гаранта Конституції України, Верховного Головнокомандуючого України, Збройних сил України, які кожен в свій час віддали кращі роки життя служінню українському народу. Вірою і правдою захищали рубежі української держави, охороняли громадський порядок, вели непримиренну боротьбу із злочинністю. І що ми маємо під кінець свого життя? Це зневагу керівників української держави до своїх пенсіонерів. 2,5 роки ми ходимо з протягнутими руками, як не під стінами Кабінету міністрів чи Верховної Ради України, так обласних рад та держадміністрацій чи управлінь пенсійного фонду, і просимо, вимагаємо віддати нам згідно закону те, що ми заслужили. Але можновладці нас не чують, а точніше не хочуть чути. Зневірившись у владі, ми пішли шукати правди в судах. На сьогодні сотні справ по Полтавщині, а тисячі по Україні пройшли через суди або знаходяться на розгляді в судах. В абсолютній більшість із них позовні вимоги пенсіонерів задоволені. Та на превеликий жаль, судові рішення, які винесені іменем України пенсійними фондами, не виконуються. Виникає питання, в якій державі ми живемо? Якщо у правовій, то де ж верховенство права? Щоб ми закрили свої роти, знизили тиск напруги, який з кожним днем зростає серед пенсіонерів-силовиків, Кабінет міністрів України приймає 21 лютого 2018 року ганебну антиконституційну постанову номер 103. Належні пенсії, які чинним законодавством України ми повинні отримувати вже сьогодні, Кабінет міністрів, знівелювавши, розтягнув на роки. Ця постанова є геноцидом українських пенсіонерів-силовиків. Хто із цих пенсіонерів, які стоять перед вами, доживе до 21-го року? Кожен із нас під час служіння не відчував сімейного тепла, бо майже все життя знаходились в казармах, на цілодобових чергуваннях, як по охороні рубежів нашої вітчизни, так і по охороні громадського порядку, боротьбі з злочинністю в містах і селах. Ми не бачили, як ростуть діти. Хто, як не ми, одні з перших стали в шереги по ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. І сьогодні, коли ми пішли на заслужений відпочинок, відчули в знак подяки зневагу. Іде зневага до норм Конституції і ролі закону. Немає правової оцінки того, що пенсіонерам МВС перерахування пенсій повинно було відбутися ще 2 роки тому. Це частково почали здійснювати лише тепер, в протизаконному обмеженні всіх попередніх даних і без врахування змін в фінансовому забезпеченні правоохоронців станом на 2017 і 2018 роки. Виникає сумнів не лише в професійності відомств правової ниви, включаючи і Міністерство юстиції, а навіть в їх розумінні того, що вони роблять. Пани Гройсман та Рева, напевне, від емоційного перевантаження та нерозуміння справи, в один голос заявляють, що пенсії для учасників АТО і інших будуть різні. Всім, мабуть, крім них, зрозуміло, що основна суть закону про пенсійне забезпечення військовослужбовців блоку силових структур повинна бути одна для всіх, а учасникам АТО мають бути передбачені гідні надбавки і пільги відповідно до часу участі в бойових діях. Своїми діями влада нас підштовхує на більш рішучі дії. Ми готові, щоб відстояти свої права, знову виходити з пікетами до державних установ, на автотранспортні магістралі і таке інше. Ми готові до акції непокори. Невже майдани 2004, 13 та 14 років так нічого й не навчили наших можновладців?
Вже ж пролилася кров під час Революції Гідності. На сьогодні проливається кров на сході України. Так невже знову треба проливати кров, щоб відстояти своє право на те, що кожен із нас заслужив у своєї держави? Шановний пане президенте, вимагаємо від вас негайно втрутитися у врегулювання пенсійного законодавства України для пенсіонерів-силовиків, змусити державних посадовців, які опікуються пенсіонерами-силовиками, виконувати вимоги Конституції та закони України, в тому числі Пенсійного фонду України, аж до виконання своїх судових рішень невідкладно і в повному обсязі. Вишукати можливість погашення заборгованості за 2016-2017 роки, які держава заборгувала кожному із нас, не перерахувавши своєчасно пенсії. Кожному діючому і майбутньому політику, державному діячу повинно бути зрозуміло, що блок силових структур, в тому числі і пенсіонери, мають велику потужність і вплив на широкі верстви населення, як в повсякденному житті, так і під час виборчої кампанії, враховуючи загальні проблеми, такі як комунальні платежі і припинення війни. Сподіваємося на вашу свідомість, на повагу до людей, які, не шкодуючи свого здоров'я, а інколи і життя, були вірні присязі і народу України. Наперед вдячні за порозуміння та допомогу. З повагою, пенсіонери силових відомств Полтавщини.